Пробне тестування знань школярів в області планують провести у 7 сформованих округах – у містах Хмельницькому та Кам'янець-Подільському, Славуті, Шепетівці і Зяславі, а також Старокостянтинові та Красилові. На своєрідну генеральну репетицію з перевірки знань цього року записалися майже всі, хто планує вступати до вищих навчальних закладів від 1 до 4 рівня акредитації, а це 9160 випускників. Це приблизно 80% від загальної кількості випускників та 94-95% від проектної кількості, яку ми планували. Тобто ми вважаємо, що ми залишимо всі ті пункти тестування, які в нас працювали і попередні роки. На даний час йде розсадка за пунктами тестування, і в скорому часі вже будуть сформовані повністю пункти зовнішнього незалежного оцінювання. Процедура зовнішнього незалежного оцінювання, кажуть спеціалісти, порівняно з минулим роком майже не змінилася. Залишається так звана технологічна перерва, але технологічна перерва, на відміну від попереднього року, не буде проводитись за вимогу українського центру, а вона буде проводитись під час кожного з тестувань за вимогою відповідального пункту за пункт тестування. Готуючись до пробного тестування, школярі можуть роздрукувати на сайтах Вінницького регіонального або Українського центрів оцінювання якості освіти спеціальні запрошення. У них буде вказана дата і місце проведення зовнішнього незалежного оцінювання. До пункту тестування потрібно прийти завчасно, а при собі мати посвідчення особи, тобто паспорт чи свідоцтво про народження, а ще квитанцію про сплату за участь у пробній перевірці знань. Процедура є ідентичною основній сесії, відміна лише в тому, що в той час, коли дитина заходить на пункт тестування, їй роздаються тестові матеріали, вони є не ідентичними матеріалам основної сесії, але, виходячи з аудиторії, дитина отримає ключ з відповідями. Отримані результати майбутні абітурієнти можуть оцінити самостійно. Для цього потрібно лише перевести їх у 200-бальну шкалу за допомогою спеціальної програми, розміщеної на сайтах центрів оцінювання якості знань. Отже, випускники Хмельниччини готуються демонструвати свої знання і отримувати високі бали. До речі, дотепер за результатами зовнішнього незалежного оцінювання наша область входила у десятку кращих в державі.